Це не був моральний провал, це був структурний обмежувач, який визначив подальший хід подій. Тому, щоб, власне кажучи, зрозуміти, чому соборність не стала реальною єдністю, далі необхідно подивитися на іншу сторону, на Західноукраїнську Народну Республіку, її політичну культуру, її армію і її очікування від, власне кажучи, об'єднання. На відміну від Української Народної Республіки, Західноукраїнська Народна Республіка виникла не в умовах революційного хаосу, а внаслідок розпаду Австро-Угорської імперії, однієї з найбільш бюрократично впорядкованих держав Європи. Що означає бюрократично впорядкованих держав Європи? Це те, що були дуже сильні інституції. Ну, тобто на місцях, в кожному там осередку і органу управління величезної Австро-Угорської імперії все було відшліфовано і налагоджено. Тобто, якщо якісь ми беремо там структура, допустимо, чи Австрія, чи Угорщина, щось відділялося, то це вже було, власне, побудовано і вибудовано самою, власне, централізацією імперії. Ця різниця є принциповою, бо вона визначила не лише політичну культуру ЗУНР, а й її очікування від об'єднання з УНР. Галичина до 1918 року вже понад століття перебувала в складі Габсбурзької монархії. Українці тут мали досвід, в першу чергу, участі в парламентській політиці. Тобто від Галичини були конкретні представники, які були залучені і представляли оцей регіон Галичина в, власне кажучи, парламенті Австро-Угорщини. Друге, функціонування місцевого самоврядування. Третє, діяльності судів і адміністрацій. І четверте, це партійної дисципліни. Український рух у Галичині формувався не як повстанський, а як, власне кажучи, правовий і парламентський. Тобто одразу була чітка ієрархія і правильне вибудовування, формування, власне кажучи, нової держави. Саме тому державність ЗУНР від самого початку будувалася як адміністративний проєкт, а не як революційний експеримент. Керівництво ЗУНР складалося з людей, які мислили категоріями права, інституцій і процедур. Першим головою уряду став Кость Левицький, досвідчений юрист і парламентар, який багато років представляв українців у Віденському парламенті. Згодом ключову роль на себе перебрав, власне, Євген Петрушевич, який зосередив у своїх руках надзвичайні повноваження диктатора, але в юридично оформлений, а не хаотичний спосіб. Це дуже важливо. Навіть диктатура в ЗУНР мала правову рамку, а не була стихійною. Адміністративний апарат ЗУНР формувався швидко і відносно ефективно. На місцях працювали повітові та окружні комісари, функціонували суди, збиралися податки. Тобто за рахунок податків, надходжень, центральний уряд мав з чого існувати, формувати армію, адміністративний устрій і загалом, власне кажучи, держава могла функціонувати. Видавалися розпорядження, які реально виконувалися. Умовно кажучи, ЗУНР була малою, але максимально керованою державою, на противагу тогочасній УНР. Найбільш показовим проявом цієї керованості стала Українська Галицька армія, УГА, якщо брати абревіатуру і скорочено. УГА не виникла як стихійне повстанське військо. Вона формувалася на базі колишніх частин Австро-Угорської армії, де служили, власне, українці. Офіцерський корпус УГА складався з людей, які знали штабну роботу, розуміли дисципліну, мали бойовий досвід Першої світової війни. Серед них, зокрема, це були генерали Мирон Тарнавський, Остап Микитка і Антін Краус. Українська Галицька армія будувалася як регулярна армія європейського тогочасного типу. Вона мала чітку структуру корпусів і бригад, єдине командування, систему постачання, дисципліну і підпорядкування, по, власне кажучи, старшинству. Це різко контрастувало з армією УНР, де отаманщина часто підміняла собою, власне кажучи, державне командування. Саме тому впродовж 1918-1919 років УГА змогла довгий час утримувати фронт проти польської армії, яка мала підтримку Антанти, мала краще озброєння, мала дипломатичну легітимність. З військової точки зору це було дуже серйозне досягнення. Але тут і виникла ключова проблема. ЗУНР очікувала, що об'єднання з УНР означатиме, по-перше, створення єдиного державного центру,
інтеграцію армії, координацію дипломатії, спільну стратегію війни. Натомість вона зіткнулася з державою, яка, по-перше, не контролювала повністю власну територію, не мала стабільного центру управління, не могла гарантувати виконання будь-яких рішень. Це породило глибоке розчарування галицької еліти. Для галичан УНР виглядала не як партнер, а як нестабільний союзник, який сам перебуває на межі розпаду. Це не означає, що вони не хотіли соборності, вони її точно хотіли, але вони очікували державної якості, а отримували, власне кажучи, революційний хаос. Саме тому після акту злуки ЗУНР фактично зберігала автономію. Галицький уряд не розчинився в структурах УНР, командування ОГА не було інтегроване в Генштаб УНР. Ключові рішення продовжували ухвалюватися окремо. Це був не саботаж, це була спроба вижити, зберігши власну керованість у некерованому просторі. Таким чином, до літа 1919 року склалася парадоксальна ситуація. Формально єдина держава, єдиний прапор, єдина декларація. Фактично, дві політичні культури, дві системи управління, дві зовсім розрізані армії і дві зовсім так само окремі логіки війни. Цей розрив не можна було подавити гаслами. І саме в цей момент війна почала диктувати умови. Поразка ЗУНР у війні з Польщею, відступ української галицької армії за річку Збруч і спроба реального об'єднання з армією УНР стали точкою, де всі ці відмінності перестали бути теоретичними. Вони стали питанням життя і смерті. Саме про цей момент, про літо 1919 року, про відступ ОГА і про крах ілюзій соборності ми поспілкуємося у наступному блоці, власне, у наступній частині даного відео. Весна і літо 1919 року стали для Західноукраїнської Народної Республіки періодом стрімкого військового виснаження. Попри високу організованість і дисципліну, українська галицька армія поступово втрачала стратегічну ініціативу у війні з Польщею. Причини цього були не лише військовими. Польська держава мала за собою підтримку Антанти, стабільні канали постачання і дипломатичне визнання. ЗУНР фактично воювала в ізоляції, без зовнішніх союзників і з обмеженими ресурсами. Навіть найкраще організована армія не може довго воювати без тилу. До червня 1919 року ситуація на Галицькому фронті стала абсолютно критичною. Польські війська перейшли у масштабний наступ, фронт почав руйнуватися. Командування УГА усвідомлювало, подальший опір на території Східної Галичини означає повне оточення і знищення армії. У цих умовах було ухвалено одне з найболючіших рішень – відступ за річку Збруч. На територію, яку формально контролювала Українська Народна Республіка, це був момент, коли соборність мала перестати бути декларацією і стати очевидною реальністю. У липні 1919 року десятки тисяч вояків Української Галицької армії перейшли з Збруч. Разом з ними уряд ЗУНР, штаби, обоз, поранені, хворі. Формально це виглядало як довгоочікуване злиття двох українських армій. Фактично це був перехід виснаженої, але ще боєздатної армії в простір хаосу. Те, з чим зіткнулася ОГА на території УНР, стало для галичан абсолютним шоком. Першою проблемою було постачання. Армія УНР не мала налагодженої логістичної системи навіть для власних потреб, не то, що ми говоримо ще додатково за ОГА. Склади були порожні або розграбовані. Залізниці працювали нерегулярно, боєприпасів, медикаментів, одягу бракувало катастрофічно. Українська Галицька армія, яка звикла до чітких норм постачання, опинилася в умовах, де виживання залежало не від системи, а просто від долі чи випадку. Другою, ще більш руйнівною проблемою стала епідемія тифу. Вона почалася ще під час відступу, але саме після переходу з Збруч набула масового явища, масового, на жаль, характеру. Тисячі вояків щодня випадали зі строю, лікарень не вистачало, медикаментів майже не було. За оцінками сучасників, боєздатність УГА за кілька тижнів скоротилася в рази. Не через поразки в боях, а, власне кажучи, через масові хвороби, масові поширення того, що вояки хворіли або, на жаль, гинули від масових також хвороб.
Третьою проблемою стала відсутність єдиного командування. Попри формальну соборність, українська Галицька армія не була інтегрована в систему командування армії УНР. Генеральний штаб УНР не мав повного контролю над галицькими частинами. Рішення ухвалювалися повільно, часто просто запізніло. Галицькі генерали не звикли до чіткої штабної роботи. Те, що вони бачили, нагадувало їм не державну війну, а стихійний рух збройних мас. Тобто, в Галицькій армії максимально все чітко, структуровано, генералам приходили рознарядки, накази, і вони, власне кажучи, їх виконували на противагу, що не було і близько ВНР. На цьому етапі варто підкреслити, це не було наслідком злого умислу чи саботажу. Це було зіткнення двох військових культур, які не встигли з'єднатися до того, як обставини стали повністю критичними. У серпні 1919 року ситуація стала ще складнішою. На півдні і сході активізувалася добровольча армія генерала Антона Денікіна. Білогвардійці швидко просувалися територією України, витісняючи більшовиків і одночасно не визнаючи жодної української державності. Для командування ОГА це створило драматичну дилему – залишатися в союзі з УНР, яка не могла забезпечити ані тил, ані лікування, ані постачання, або шукати тимчасовий компроміс з новою силою, яка контролювала вже в відповідності досить значний простір. Саме в цей момент ілюзії соборності почали остаточно руйнуватися. Об'єднання, яке на папері мало створити спільну державу, на практиці не змогло забезпечити навіть базові умови для виживання армії. Українська Галицька армія поступово втрачала не лише боєздатність, а й стратегічну перспективу. Для галицької еліти це стало моментом гіркого усвідомлення. Соборність як політичний акт не перетворилася на соборність як державну систему. І саме в цих умовах почали визрівати рішення, які згодом будуть названі зрадою, але насправді були просто актом відчаю. Про ці рішення, про переговори з білогвардійцями, про угоду з армією Денікіна і про моральну катастрофу, про це все ми поспілкуємося у наступному.